Тролейбусні пристрасті в Черкасах ніяк не вщухнуть. Сьогодні міські обранці понад 2 години думали, чи скасовувати своє ж рішення про зміну режиму роботи Черкаселектротрансу. Того вимагали комуністи. До них приєднався і міський прокурор. Противники поділу тролейбусів на спеціальні та пільгові наголошували, що це незаконно. Натомість їхні опоненти вкотре наполягали, як повернути все, як було, то тролейбусне підприємство довго не протягне. Не чіпати реформу попросив депутатів і директор Черкаселектротрансу. Мовляв, завдяки їй цього місяця підприємство вперше заробить стільки ж, скільки і втратить. За перше полугодие в середньому місяці ми отримали убитки 700 тисяч гривень в місяць, а за июль-август-сентябрь убитки у нас составили 430 тисяч в місяць. До чого таки досперечалися депутати, дивіться завтра у «Віка новинах».